Думаю, більшість із вас чули цей вислів, який приписують різним філософам. А саме, важкі часи народжують сильних людей, сильні люди створюють хороші часи народжують слабких людей, слабкі люди створюють важкі часи. Хто б не був справжнім автором цієї цитати, проте воно було актуальним завжди і працювало, відповідно, завжди. У мене в голові давно була ідея, до якої все ніяк не доходили руки. І зараз, нарешті, знайшов час і, що не менш важливо, натхнення для розповіді. Цю тему я вирішив розділити на дві частини для двох окремих відео. В цьому розповім про так званий «Західний світ», а в іншому про те, що ми звемо «Запорєбріком». І це конкретне відео теж матиме дві підтеми, а саме особистісну та глобальну. Але про все за порядком. Першим чином, звісно ж, я розповім особистісну підтему, яка і приведе до більш глобального обговорення. Як я і казав в одному з минулих відео про субтитри, до речі, посилання на нього в підкасті та в опису, я наразі працюю в якості субтитрувальника. Тобто людини, що створює субтитри для YouTube-авторів і заробляє на цьому. Бо це не тільки може бути комерційно вигідно, а я і справді вірю в те, що субтитри наразі – це найлегший, найшвидший та найдешевший спосіб додатково взаємодіяти не тільки зі своєю, а й з іноземною аудиторією. Бо переозвучка вимагає суттєво більше всього – часу, грошей, сил, ну ви розумієте. І наразі я працюю виключно з україномовними авторами, бо в англомовному секторі YouTube є доволі цікава проблема. Там у багатьох популярних каналів субтитрування давно вважається не тільки за норму, а як щось, що повинно бути обов'язково. От і я хочу привнести цю взаємодію на наш україномовний YouTube. Але це я трохи відійшов в сторону від теми. І в одного дуже популярного англомовного художника вийшов новий анімаційний фільм на тему однієї відеогри. Я навмисно не надаватиму точних даних про те, хто він і що це за картина, причини поясню трошки пізніше. Цей анімаційний пародійний мультфільм у нього дуже тривалий, і я знаю, що автор додає субтитри різними мовами до своїх відео якраз із причини, яку я розповів вище, щоб із його витвором могли ознайомитись іншомовні глядачі. Я вирішив діяти на випередження, і на наступний, або через день, неважливо. Я написав на пошту цього автора із пропозицією самостійно додати субтитри до його відео. На щастя, протягом останніх місяців я здобув багато досвіду та навичок у цьому, а тому справді міг все зробити швидко та якісно. Я був готовий зробити це за дуже низькою ціною, чи навіть безоплатно, тому що для мене подати це відео як приклад власного успішного субтитрування таке ж важливе, як, наприклад, примітка в резюме айтівців «Працював у Google». Навіть якщо у того айтівця робота була в одному із найбільш забутих команд над якоюсь малопопулярною фічею. Проте цього достатньо, щоб додати у своє резюме «Так, я працював у Google». Думаю, ви розумієте таке відчуття. Давайте я зачитаю свій лист, який я відправив цьому автору. Вітаю, мене звати Сергій. Дуже вдячний тобі за твоє пародійне анімаційне відео. До речі, я наразі частково працюю, створюючи субтитрів до відео. Зазвичай працюю з україномовними авторами, але й часто перекладаю англійською. Я побачив на початку твого відео напис, що ти зацікавлений у створенні субтитрів до відео. Чи не так? Я можу зайнятися цим просто зараз і за дуже скромну плату. Гарантую субтитри англійською та українською. Але, будь ласка, не проси російською. Щодо інших мов, обіцяти нічого не можу, тому що я не поліглот. Але я можу спробувати. Дякую за увагу. Його відповідь була на диво швидкою, всього лише через 2 дні. Так, з мого досвіду це ще дуже швидко. Раніше від англомовних авторів я отримав відповідь за тиждень, а то й 2 тижні. На що отримав наступного листа? Привіт, Фіруїн. Дякую, що зв'язався зі мною. Я це дуже ціную. У мене вже є людина, яка зробить субтитри українською мовою з попередніх пародій. Хоча спершу мені потрібно самому створити англійські субтитри, а це те, що я роблю в першу чергу.
Але все одно дякую вам за бажання допомогти. Для мене це багато значить. Будь ласка, будьте там обережні. Я вболіваю за вашу країну. Я припускаю, що ви звідти, що мир скоро настане. У мене є друг дитинства з України, і дуже сумно бачити те, що відбувається. Бережіть себе. Я сприйняв цей лист як хороший знак, а тому вирішив не докучати зайвий раз і просто відповів додатковим листом. Гаразд? Жодних проблем. Все одно дякую за роботу. Якщо раптом знадоблюсь або зміниш свою думку, не соромся звертатись до мене. Я вирішив, що моя допомога тут наразі не потрібна, хоча у мене була певна чернетка роботи. Його там треба було дошліфувати, це б зайняло кілька годин роботи і можна було видавати в продакшн. Пройшло вже досить багато часу, я все ще продовжував цим займатись, аж допоки мені в рекомендаціях YouTube не з'явилась публікація від цього автора, де він повідомив про створення англомовних субтитрів до свого відео, а також італійських. Я був готовий схопитись за цю роботу, але пригадав, що автор сказав, що у нього є знайомий, який візьметься за створення субтитрів українською. Тому я знову вважав, що моє втручання тут буде недоречним. Ще через кілька днів у моїй стрічці знову з'явився запис про те, що до його відео були додані субтитри італійською та бразильською португальською. Але у цьому ж повідомленні він пише про те, що ведуться вже роботи над субтитри арабською та російською мовами. Ось це вже було для мене відповідним тригером, що змусило мене відтворити цю саму мемну сцену зі серіалу «The Punisher». Відтепер це було для мене питанням принципу, аби субтитри українською до того відео з'явились раніше, аніж російською. Якщо я можу зробити скріншот, де покажу, що у цього відео є українські субтитри та немає російських, навіть якщо вони будуть пізніше, це я вважатиму не тільки особистісним, а й дуже маленьким загальним успіхом в інформаційно-ідеологічному протистоянні російського впливу. Питання оплати мене вже не цікавило, це було просто принципове питання. Витративши трохи часу на все це, я відправляю нового листа цьому ж автору, зачитую повністю, як то кажуть, розкриваю всі карти. Привіт! Ще раз. На цей раз я із дарунком. Я прочитав у дописі, що нарешті створено базові субтитри, які можна використовувати для подальшого перекладу. Тож, власне, все готово з моєї сторони. Я прикріпив SRT-файл до цього листа, це для української мови. Якщо потрібно, я можу перекласти назву та опис відео. Я вже досить давно займаюся субтитруванням, перекладами тощо, тож мені можна, бодай, трошечки довіряти. Я зберіг ненормативну лексику, те, що звучить в анімаційному відео, або посилання на неї там, де вона була, але так, щоб система не могла автоматично розпізнати її та намагався зробити все можливе, щоб переклад відповідав оригіналу. Хоча там з адаптацією, як на мене, було досить непросто. Однак у мене буде маленьке, дуже незначне прохання. А саме, не додавати субтитри російською мовою. І я хочу навести кілька аргументів, чому не варто цього робити. З лютого 2022 року YouTube заблокував показ реклами в Російській Федерації, а тому глядачі з цього регіону не монетизуються. Це суто з прагматичної точки зору. Глядачі з України дивляться російськомовний контент часто тому, що не знають про існування української альтернативи або відповідного дубляжу. А тому, якщо є російські субтитри, вони навряд чи прокрутять трохи вниз, щоб побачити українські субтитри. І чи дійсно варто продовжувати підтримувати російську мову? Це більше ідеологічна точка зору, і з моєї особистої точки зору відповідь буде «ні». Наше суспільство буде дуже повільно, довго і болісно позбуватись всього цього. На це піде кілька років, можливо, навіть ціле покоління. А починати треба вже зараз. І залучати іноземців, щоб вони забули про існування російської мови, культури і всього похідного від неї, як частини цивілізованої культури. Звісно, це лише прохання, а не наказ чи навіть рекомендація. Тож, вибір за вами. Постскриптум. Про субтитрування я не жартував, я справді зараз займаюся цим як фрілансер. Поки що успішно. Гарного тобі дня. Відповідь не забарилась і навіть ще швидше, ніж останнього разу, а саме через півтори години. І відповідь була наступною.
Привіт, Фіруїн, про те, що відбувається в Україні. У мене є близький друг українець, і я, безумовно, з кожним днем все більше і більше шокований тим, що відбувається з вашою країною. Я проти жахливих дій президента Путіна і зневажаю його. Однак я вважаю, що ваш аргумент про позбавлення від цілої культури лише через дії жахливого тирана, який промиває мізки більшій частині свого населення, є дуже несправедливим і поганим прикладом. Те, що країною керує оманлива жахлива людина, не означає, що вся культура і народ повинні бути стерті з лиця землі. Насправді, я дуже стурбований, коли чую такі радикальні аргументи. Я розумію, що мені легше говорити, оскільки я не з України, і образа має бути нестерпною, але люди повинні спробувати зосередитися на тому, хто є справжнім винуватцем цієї ситуації. Якщо ми будемо слідувати такій ідеології обурення, яку ви запропонували, ми не будемо кращими за них. Але це лише моя думка. Щодо субтитрів, будь ласка, не хвилюйтеся. У мене вже є інша людина, яка робила субтитри для попередніх пародій. Я щиро бажаю вам всього найкращого і вірю, що ваше майбутнє буде мирним для вас і вашої країни. Мене ця відповідь не скільки обурила, скільки дещо спантеличила. Хоча це було досить очікувано. Це у нас, у нашому українському інформпросторі, постійно вирує та сама, дещо мемна фраза «наша русофобія недостатня». Хоча навіть у нас, у нашому українському інформпросторі, є багато всіляких ретрансляторів думки, що варто пошукати якийсь компроміс, домовитись десь посередині і тому подібне. Що вже казати за іноземців, для яких всі дії в Україні – це трагедія, проте не персональна. І тому їм важко осягнути, наскільки глибоку, рвану та прогнилу рану отримала наша країна та наше суспільство не тільки через жахливого тирана, а з активною та пасивною згодою цього самого російського суспільства. Це перша така досить серйозна хиба у цього англомовного автора. Другу таку хибу я помітив, як то кажуть, краєм ока, проте не надав цьому належної уваги. Але тепер, враховуючи позицію автора, я це можу сприйняти як додатковий натяк на те, що це справді така його позиція, а не вічлива форма відповіді й відмови, а саме в одному кадрі, на фоні, навіть на передньому плані, можна побачити танк дизайну 20-го століття, що явно не вписується в концепцію цієї пародії, проте може слугувати певним жартом або референсом для уважних. Проте у цього танка зігнуте дуло, а з нього самого стирчить квітка. А також на танкові є певний напис фарбою «Стоп» і символ, що ніби як посилається на символ миру, проте радше нагадує логотип Mercedes-Benz. Знаєте, ось такий референс додатково підтверджує те, що автор цього і справді думає радше про кінцевий результат, а не про передумови. То була друга така хиба. Ну а третя, хоча це вже ближче до конспірації, а саме, він говорить, що в нього є знайомий українець. Я, звісно ж, міг би попросити його контакти, але це було б геть нетактовно з мого боку. Проте справа от в чому. Якщо я правильно розумію контекст написаного, то саме цей українець робив відповідні субтитри до його відео і зробить на цей раз. Здавалося б, а що не так? Я створив невеличку табличку з останніми 40 відео цього автора та подивитись, чи може мені взагалі не варто було турбуватись стосовно цього. Чому саме останніх 40? Тому що просто так зручніше, тим паче, що така кількість охоплює відео протягом останніх 5 років. Як на мене, цього задосить. Також у нього на каналі, крім основних анімаційних проєктів, виходили всякі анонси, пояснення, коментарі тощо. Тож і вони теж потрапили в цей список, і таких тут буде більшість. Проте я зверну увагу саме на ключові відео зі списку. З тих, що мають власні окремі, зроблені вручну субтитри, а не автоматично згенеровані YouTube. Можна виділити три ключові мови. Англійська. Логічно. Бразильська-португальська та італійська. 10, 8 та 8 субтитрів відповідно. Знаєте, яка мова наступна за списком? Правильно. Російська. 7 субтитрів до відео. 6 субтитрів іспанська. 5
польська, по 4 – турецька та французька, по 3 – китайська, як традиційна, так і спрощена, німецька та чеська. А також інші мови, такі як нідерландська, шведська, арабська, грецька, фінська, румунська, в'єтнамська, корейська, тайська, японська. Якщо загадуватися над питанням, а скільки відео мають українські субтитри, то відповідь буде – нуль. То що з тим знайомим, що створював субтитри до попередніх відео? Якщо все зіставити, то він створював виключно субтитри російською мовою. І в той момент, коли я вирішив подивитись на додані субтитри до того самого останнього відео, я побачив там субтитри двома новими мовами, а саме російською та угорською. Wow! Тут я краще просто промовчу. То чому я весь цей час не казав ані назву цього каналу, ані ім'я автора тощо, могла виникнути у вас така думка? І річ навіть не в тому, що це може бути сприйнято як своєрідне порушення конфіденційності чи наклеп тощо. Навіть якщо це буде так, то це мене все одно не цікавить. А все тому, що окрім цього одного автора, однієї людини, є десятки мільйонів інших людей, які мислять так само, які думають, що мир – це найголовніше, що, можливо, варто почати вести перемовини з Росією, що всі жителі Російської Федерації не винні у діяннях їх політичного та військового керівництва, хоча саме вони, оці жителі, привели їх до влади, утримують і надають як пасивну, так і активну згоду на це все. Що треба все ж поважати російську культуру, що ніяк не можна відмовлятись від неї, кенселити її, видаляти тощо, і так далі, тому подібне в цьому ключі. Просто цей автор, про якого я говорив весь цей час, став для мене своєрідним каталізатором, який змусив мене висловитись на цю вже глобальну тему. Бо він є чудовим прикладом представника того самого західного цивілізованого світу, до якої ми відносимо країни Північної, Центральної та Західної Європи, а також Канаду та Сполучені Штати Америки. А також, напевно, варто б додати і Австралію із Новою Зеландією, як теж таких відчутних гравців на світовій арені, проте вони дещо вибиваються із напрямком Західи. Без образ, просто додамо їх у дужки. Пам'ятаєте цитату із початку цього відео про людей та час? От давайте трохи згадаємо історії. Найбільшим таким потрясінням, що привело до важких часів у Європі, була саме Друга світова війна. Вже після неї практично і не було майже ніяких потрясінь, тому що тоді багатьма ключовими державами була сформована доктрина «стабільність понад усе». Навіть антикомуністичні повстання у прокомуністичних країнах більшістю країн не вважається чимось значущим, щоб робити з цього висновків, бо Совєтський Союз, якою де-факто керувала саме Росія, все придушив на обох рівнях, як самих повстанців, так і інформаційно, хоча це і завдало репутаційної шкоди цьому політичному утворенню. Особливо зловісно іронічно, що першим таким повстанням була саме угорська революція проти совєтської влади. А що являє собою Угорщина зараз? Ви самі все розумієте. Напевно, єдиний болючий момент в історії континентальної Європи після Другої світової – це Югославські війни. Та й то це був конфлікт за рогом для того самого західного цивілізованого світу. А я нагадую, це де-факто – Північна, Центральна та Західна Європа, аж ніяк не Східна чи Південна, де вплив Совєтського Союзу був доволі значним, а тому і там югославська цивілізація трималась лише на диктатурі з Москви. Щойно вплив московської диктатури послаб до розпаду Совєтської імперії, то одразу там розпочались міжетнічні війни, в яких серби намагались повернути собі панівну роль в регіоні. І під міжетнічні мається на увазі практично війна сербів проти всіх сусідів, а не кожен сам за себе. Західний цивілізований світ подивився на це, висловив свою стурбованість, а НАТО занадто довго вагалось, перш ніж втрутитись у справу і вирішити цю бійню.
Іншим болючим, але менш значущим моментом в історії стали дві російсько-чеченські війни. Західний цивілізований світ подивився на все це, висловив стурбованість і взагалі не вважав необхідністю втрутитись в це, адже для нього це був свого роду внутрішній конфлікт Росії, та й проходило воно ще далі, ніж бійня в колишній Югославії. Де-факто це сталося і щодо російсько-грузинської війни, тим паче, що Росія могла застосувати аргумент, що і це була територія колишнього Совєтського Союзу, а тому це теж може рахуватися як внутрішній конфлікт. І тільки зі вторгненням Росії в Україну у 2014 році цей самий західний цивілізований світ почав більш активно переймати за себе, оскільки Україна знаходиться впритул до них, паралельно відділяє від Росії та досить велика як за площею, так і за населенням, що може спровокувати гуманітарну катастрофу небаченого масштабу. А тому вже тоді провідні політичні діячі, такі як канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент США Барак Обама, вирішили особисто втрутитись в справу як посередники у подальших перемовинах. От тільки тоді доктрина в Європі «стабільність понад усе» почала давати тріщину, і цю саму тріщину намагались залатати коштом України. Чи можливо було бодай якось розв'язати це питання? Ні. Ані дипломатичним, ані військовим шляхом. Для Заходу було максимально важливо не допустити продовження військових дій як таких, а Україна не могла відвоювати території до кінця, тому що і Російська Федерація не бажала давати привід визнавати поразку і готова була застосувати все, крім надважкого озброєння. А в нашій країні не було досить ресурсів на протистояння такій кількості ворожого озброєння. І вже тільки остаточний злам цієї самої доктрини у лютому 22-го року змусило західний цивілізований світ діяти максимально рішуче, в межах того, як вони були готові. Нагадую ще раз вислів із початку відео. Слабкі часи, Друга світова війна, народжують сильних людей. Сильні люди створюють сильні часи. Сильні часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють слабкі часи. Безумовно, коли доктрина «стабільність понад усе» в Європі трималась майже 70 років, за цей час народилось та вмерло безліч людей, для яких цей самий мир та стабільність стали не даром, а аксіомою, як те, що існує саме по собі. Хоча, як показує досвід світової історії, саме війни були нормальним явищем для людства, яке лише іноді відпочивало у період миру, перемир'я, затища. А те, що відбувалось на значній дистанції від цієї самої цивілізованої Європи, її мало хвилювало. Чергове повстання у Південно-Східній Азії? Це ж було вже. Нові ісламські війни на Ближньому Сході? Висловлюємо стурбованість. Чергові міжетнічні війни в Африці. Слухайте, ну ми ж звідти давно вже пішли і залишили все на розсуд самих африканців. Давайте не будемо вертатись до цього. Військові перевороти у Південній та Центральній Америці. Скажіть, коли там вже щось вирішать із цим, щоб знати, з ким доведеться говорити. І так довгі десятиліття. Попри формування глобалізації, де чергова війна в одній точці планети може завдати несподіваних збитків у іншій частині. Ось так формувалась стара Європа в дусі європоцентризму, як це часто було в американській історії, але вже з американоцентризмом, коли значна частина політичного керівництва вважала, що Сполученим Штатам не варто втручатись у справи інших країн і зосередитись виключно на собі. Щодо згаданих Сполучених Штатів Америки, то після Другої світової найбільшим болем став В'єтнам. І не дивно, бо ідеологічне виправдання реальної війни за десяток тисяч кілометрів, навіть якщо ворог – це комуністична влада, не дуже добре впливає на суспільство, особливо якщо це настільки затяжний конфлікт. Значно легше та простіше боротись із комунізмом, просто ідейно сприймаючи їх як ворога, аніж фізично, якого необхідно знищити, бо інакше він знищить тебе. Другим болом для США стало 11 вересня, що спричинило подальший військовий вплив Америки на Ближньому Сході та суттєву антиісламізацію суспільства, особливо коли здавалось, що комунізм вже було подолано, хоча його осередок досі жеврів у Москві.
І якщо історію із В'єтнамом суспільство давно визначило, то антиісламізація діє і досі. Чи виправдано це, спитаєте ви? Ну, як мінімум, Іран досі існує в тому стані, в якому ми його знаємо. Тож воно точно все ще розповсюдиться на ті країни, які все ще мріють про знищення Америки. А саме Іран і, можливо, Афганістан через дії Талібану. А решта країн або економічно співпрацюють зі США, або їм немає особливого ідейного діла до США. Або обидва одразу. Знаєте, якби уявити собі гіпотетичну ситуацію, що всі мусульманські країни вирішили б об'єднатись і проголосити війну Сполученим Штатам із повторенням 11 вересня кожен місяць, запевняю, що там би вже на наступний день був би свій Сергій Стерненко, який би кожного дня твердив, що наша антиісламізація недостатня. А на всі спроби світу, в тому числі тої самої Європи, розв'язати питання мирним шляхом, США послали б до біса і її мирні пропозиції, і устави ООН, і все-все-все. І навіть би дозволялось розповсюджувати всі ці тезиси в умовних Twitter, Facebook, YouTube і тому подібне, всупереч правилам платформи. Або ж ті зроблять окремий пункт виключення для жителів США. Але результатів подібних дій ми ніколи не дізнаємось, бо це звичайна утопія для ісламістів праворадикалів. То що я цим всім хотів сказати, ви могли б мене запитати? А те, що зараз все той же західний цивілізований світ знаходиться у слабкому часі через свою мирну стабільну позицію після періоду сильного часу, яка довгий час була відносно непорушною у ХХ столітті. І зараз настав такий епізод, коли ці часи почнуть народжувати сильних людей. І наша з вами задача – не прогавити цей момент та, за можливості, стати серед лідерів таких людей із можливістю зробити ті самі сильні часи. Звісно, це звучить занадто пихато з моїх вуст, тим паче, що я навіть не інфлюєнсер у звичному для вас розумінні, але нам і справді важливо не втратити тут ініціативу. Інакше нашу подальшу роль у світі писатимуть наші союзники та партнери. Навіть якщо це звучить добре, проте все ж принципово важливо мати сильну власну позицію. І саме на таких принципових людях і буде будуватись подальша історія. Принаймні, я на це сподіваюсь. Чи буду я серед них? Час покаже. Втім, це лише перша частина загальної теми, що нам варто робити в майбутньому, а в другій частині я поговорю про запорєбрік та що нам варто робити із ним. Принаймні, що радше за все станеться, а що нам варто формувати вже зараз. Але то буде в іншому відео, не обов'язково саме в наступному. Все ж, я досить різноманітний автор, у мене є дуже багато тем, про які я хотів поговорити. Але поки на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.